Одесі був нанесений ракетний удар кількома ракетами. Наразі вся абсолютна інформація уточнюється. З того, що ми знаємо, вже маємо результати. Ви бачите влучання в житловий будинок, де є вже, на жаль, і загиблий, і потерпілі. Їх кількість уточнюється. На місці працює слідча група. Просимо не наближатися до об'єкта, врахувати, що триває розбір завалів. Всі служби, задіяні в відповідній ситуації, працюють за своїм функціоналом. Далі уточнені дані будуть надані окремо. Влучання велике, враження велике. Ми знаходилися на 4-му етажі, в самому очагі. Нашли трьох чоловік, спасли. Одну женщину, которая была недееспособна в бане, потому что она не могла сама передвигаться. Пришлось с помощью лестниц, в общем, как-то каким-то образом ее, в общем, спускать. Мы получили информацию о том, что находится трехмесячный ребенок, и для нас это было таким вызовом найти его, чтобы это не стало. Поэтому мы оперативно начали работать. В результате есть пострадавшие, я не буду уточнять эту информацию.